Минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, застосувавши 40 крилатих ракет Х-101, Х-555, 9 ракет Х-22, дві ракети морського базування «Калібр», дві керовані ракети С-300 та три дрони «Шахет». Сили та засоби протиповітряної оборони збили 40 крилатих ракет Х-101, Х-555, одну крилату ракету «Калібр» та три ударних дрони «Шахет». Окрім того, минулої доби наші воїни завдали ворогу втрат як у живій силі, так і у техніці, знищивши 720 російських окупантів, 6 танків, 2 бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 25 червня, такі наші воїни знищили 224 тисячі окупантів. Російська армія втратила 4030 тисячі танків і 7806 тисяч бойових броньованих машин. Знищено 4034 тисячі артилерійських систем загарбників та 624 реактивні системи залпового вогню. Мінус 385 засобів протиповітряної оборони у ворога знищено 314 літаків та 308 гелікоптерів автомобільної техніки та автоцистерн. У ворога поменшало на 6735 тисяч одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищило 3472 безпілотних літальних апарати ворога. Збило 1259 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам, ворог втратив 552 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.